Мої вітання. 26 червня, середа на календарі. Коротко про головні події цієї доби очима моїх колег говоримо з вами у вечірньому випуску новин. Безбар'єрність – право кожного, впровадження ініціативи першої леді. Важливий виконком розглянули головні питання. Творчість під час війни – прем'єрний концерт чоловічого хору. Взимку ситуація з відключеннями буде вкрай складною. Про це заявив голова спілки споживачів комунальних послуг. Ми не можемо відновити ні маневрову генерацію теплову, ні маневрову генерацію гідро. Тому відключення будуть ще більш масовими, тому що атомна генерація, яка вийде з ремонту, не зможе забезпечити необхідні потреби, заявив він. Також підкреслює, що поточний стан енергетичної інфраструктури не дозволяє сподіватися на стабільне електропостачання в зимовий період. І потрібно готуватися до більших вимкнень з вже жовтня-листопада. Міністерство освіти і науки України опублікувало наказ, яким у 2024 році скасовано вступ на денну форму навчання в аспірантурі за контрактом та відкориговано правила щодо поновлення навчання в аспірантурі. Це, за словами МОН, зроблено для того, аби навчання в аспірантурі не перетворилося на корупційний інструмент уникнення мобілізації. При цьому наказ МОН стосується також невійськовозобов'язаних жінок, хоча й містить цілу низку виключень. Вступ на навчання в аспірантурі за контрактом цього року буде можливий лише на заочній та вечірній формах, які не дають право на відстрочку. Переведення з інших форм навчання на денну форму навчання буде недоступним. Поновлення навчання на денній формі дозволяється тільки особам, які не є військовозобов'язаними, а також іншим категоріям, яким законом дозволено переривати навчання у разі вагітності, військової служби, медикам тощо. Майже три десятка нагальних питань зібрали членів виконавчого комітету Ужгородської міської ради на чергове засідання. Серед важливого – тарифи на міські пасажирські перевезення, додаткові послуги ЦНАПу щодо оновлення даних та підтвердження відстрочки спеціально створеною комісією. Також погодили розміщення тимчасових споруд, низку майнових питань та опікунських рішень. Детальніше про це Ірина Ковальчук. Не тільки оновити дані, а й підтвердити факт відстрочки студентам, особам з інвалідністю та багатодітним. Відтепер можна у ЦНАПі. Відповідне рішення прийняли на засіданні виконкому Ужгородської міської ради. Крім того, затвердили положення про комісію зі встановлення факту здійснення догляду за членами родини. Згідно постанови 560-ї Кабінету міністрів, громадяни, які потребують такого догляду, вірніше, не громадяни, які потребують догляду, а ті, які доглядають, звертаються до ТЦК з переліком документів, з пакетом документів. ТЦК переглядає їх і направляє їх до нашої комісії. Комісія розглядає і визначає реальний статус, виходить на місце, виходить додому, визначає, що ця особа здійснює догляд і таким чином видає довідку. Тарифи на міські пасажирські перевезення підвищили з 12 до 15 гривень. Рішення набуде чинності з моменту його оприлюднення. Нагадаємо, останнє підняття цін на квитки на проїзд у громадському транспорті відбулося у 2022 році. За два роки все подорожчало. Стосується вільної цін на паливно-мастильні матеріали, зростання вартості ремонту, збільшення мінімальної заробітної плати, що призвело до збільшення годинної тарифікації ставки водіїв, а також враховуючи звернення перевізників. Дійсно, вже неодноразово наголошували на те, що орієнтабельність проводити перевезення. Також надали дозволи, а деяким і відмовили у розміщенні тимчасових споруд на території міста. Затвердили черговий перелік об'єктів, що підлягають демонтажу. Погодили проєкти благоустрою. В тому числі і порушення цілісності об'єктів благоустрою – це так звані розриття там тротуару або зеленої зони, або проїжджої частини. Значить, ми надаємо дозволи у випадку, якщо немає порушень або розриття чи порізів нового, значить, викладеного асфальту чи там нової бруківки, там, де є вже в такому стані, що можна її після проведення цих робіт відновити і зробити її новою, в таких випадках ми надаємо дозвола. Питання про надання дозволів на розміщення тимчасових споруд, це стосується земельних ділянок, де буде проводитися будівництво житла, і на цих ділянках будуть встановлені так звані МАФи, малі архітектурні форми, де буде здійснюватися реєстрація, наприклад, або там майбутній продаж житла, яке там буде збудовано. Ну, це також за це буде платитися орендна плата за встановлення таких малих архітектурних форм. Де й коли в Ужгороді відкриється Макдональдс? Підняли питання, що на слуху містян. Далі пряма мова. В районі 16-ї поверхівки на проспекті Свободи є власна земельна ділянка, яку ця компанія «Макдональдс» вибрала як можливий об'єкт будівництва
Макдональдсу в місті Ужгород. Значить, дозвільні документи вони зібрали, погодження з суміжними користувачами земельних ділянок у них є, угода на сервітут також у них укладена, орендна плата за ділянку, яка прилягає до їхньої власної земельної ділянки, де будуть розміщені там парковки, інші об'єкти, також орендна плата в повному обсязі сплачується до бюджету міської ради. І фактично це буде як ділянка, де в майбутньому, коли будемо проводити капітальний ремонт вулиці Володимирської на ділянці від вулиці Баб'яка, вона буде виходити на проспект Свободи. Така можливість є. Звичайно, зараз не можемо це робити, тому що немає на це коштів, і це буде фактично частина вулиці Володимирської прилягати до цього об'єкту, де буде в майбутньому, надіюсь, що буде збудований цей об'єкт Макдональдс. Розглянули на засіданні низку майнових питань, здебільшого щодо приватизації найму житла та квартирного обліку. У закритому режимі затвердили опікунські питання. Середня зарплата українських чиновників перевищила 50 тисяч гривень, повідомляє Мінфін. У травні середня зарплата досягла 59 тисяч гривень. Це на 32% більше, ніж у січні 2024 року. Лідирують за рівнем зарплат Національна комісія, яка здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. У середньому її працівники отримують 89,7 тисяч гривень. Антимонопольний комітет отримує 88,3 тисячі гривень в середньому. Секретаріат Національної тристоронньої соціальної економічної ради – 72,4 тисячі гривень. У прикордонній смузі у межах Ужгородського району введено додаткові режимні обмеження. Вони діятимуть у межах Ставненської, Костринської, Великоберезнянської, Дубриницько-Малоберезнянської, Оноківської, Холмківської, Сюртівської, Чопської територіальних громад Ужгородського району. Відповідно, у межах прикордонної смуги зазначених територіальних громад забороняється перебування осіб та провадження робіт поза межами населених пунктів, перебування осіб і транспортних засобів на дорогах, які відсутні у реєстрі автомобільних доріг та ведуть до державного кордону, а також рух ним у темний час доби з 22:00 до 5:00 ранку. Обмеження не стосуються доріг, що забезпечують пересування між населеними пунктами або до пунктів пропуску через державний кордон. Зупинка транспортних засобів на узбіччі доріг поза встановленими автомобільними стоянками, якщо це не пов'язано із технічними несправностями, заборонена. Перевезення у транспортних засобах зброї та будь-яких засобів активної оборони без відповідних на те дозволів так само забороняється. Для розвитку малого та середнього бізнесу та можливості розпочати власну справу на теренах Закарпаття діє програма підтримки підприємців. Закарпатці та українці із числа ВПО можуть податися на грант у розмірі 200 тисяч гривень на розвиток своєї бізнес-ідеї. Проєкт фінансується коштом обласного бюджету та вже активно реалізовується на теренах краю. Подробиці у наступному сюжеті. Задля підтримки економіки країни та розвитку малого та середнього бізнесів Закарпатська ОВА розробила проєкт, у рамках якого діючі підприємці та закарпатці, які лише розпочинають свій шлях у бізнесі, мають можливість отримати грант у розмірі до 200 тисяч гривень. Щоб стати учасником цього конкурсу, претенденти мають бути громадянами України старшим віком, ніж 18 років, і такі, що хочуть займатися підприємницькою діяльністю, також це можуть бути вже діючі підприємці, які здійснюють діяльність не більше, ніж 3 років, або здійснюють діяльність більше, ніж 3 роки, але протягом останніх 3 років внесли в реєстраційні документи нові види діяльності. Аби долучитись до конкурсу, охочі мають подати відповідну заяву та список реєстраційних документів. Подавати заяви ж можна з 1 до 30 липня 2024 року на порталі «Допомога Закарпаття». Головною умовою є реалізація бізнес-ідеї в межах Закарпатської області, інформує Ігор Яворський. Якщо проект був відібраний конкурсною комісією, то протягом 6 місяців підприємці зобов'язуються використати і реалізувати свій проект, а також протягом наступних 2 років не припиняти свою діяльність. Роман Теребій пояснює, ця програма є необхідною, аби забезпечити підтримку економіки. Нам потрібно забезпечувати розвиток економіки. Держава має функціонувати як єдиний механізм, мають продовжуватися соціальне забезпечення, має продовжуватися пенсійне забезпечення, має їздити транспорт, має надаватися комунальні інші соціальні послуги. Це все можливо тільки, якщо у нас працює бізнес. Саме тому розроблена така програма обласної військової адміністрації, де кожен учасник, навіть маленький бізнес, може отримати відповідну допомогу.
Взяти участь у конкурсі можуть внутрішньо переміщені особи, які зареєстровані на території Закарпатської області. Фінансування проєкту відбувається коштом з обласного бюджету. Аби взяти участь у проєкті, потрібно надати наступні документи. Бюджет проєкту розподілений наступним чином. 30% – це проєкти, які можуть бути подані внутрішньо переміщеними особами, учасниками бойових дій 2014-2024 року або членами їх родин. 20% – це проєкти, які реалізуються на території гірських населених пунктів. І 50% – це всі інші проекти у всіх інших сферах, які відповідають умовам та положенням конкурсу. Минулоріч вже 12 підприємців скористалися програмою та освоїли кошти для розвитку власної справи. Активними учасниками є робітники сільськогосподарської, аграрної та промислової сфер. Таким чином, підприємці мають можливість отримати допомогу. Охочі прийняти участь можуть звертатися за консультаціями до районних адміністрацій та Закарпатської ОВА. Вранці 26 червня під час пошукової операції на озері у селі Нове Давидково Мукачівського району знайшли тіла двох дітей 8 і 9 років. Загиблі мешканці сусідніх Ключорок. Як розповіла речниця Головного управління ДСНС України в Закарпатській області Наталія Батир, напередодні об 11 ранку діти пішли на прогулянку і не повернулися. Близько 22.00 батьки зателефонували в Мукачівський райвідділ поліції. Поліцейські організували пошукові групи, залучивши кінологів із собаками та гірських рятувальників для прочісування лісової місцевості. Згодом однією з пошукових груп було виявлено речі одного з хлопчиків на березі озера в селі Нове Давидково. У подальшому залучили водолазів для обстеження водного дна. О 7.32 тіло одного з хлопчиків було знайдено. Через 3 хвилини виявили тіло іншого, зазначила Наталія Батир. Відомо, що правоохоронці відкрили справу за пунктом 1-2, частина 2, стаття 115 Кримінального кодексу України із поміткою «Нещасний випадок». На Закарпатті під час походу в гори заблукали двоє туристів. Ввечері 25 червня о 17.00 до ДСНС Закарпаття надійшло повідомлення про те, що під час проходження туристичного маршруту поблизу гори Сті загубилися двоє туристів 90-го та 2016-го року народження. Гірське пошуково-рятувальне відділення Мукачева було залучене до пошукових робіт. Туристів було знайдено 26 червня та доставлено у село Вовчини Ліпінська територіальна громада. Про це пише Головне управління ДСНС у Закарпатській області. Рятувальники нагадують про необхідність ретельного планування маршрутів, особливо у гірській місцевості. Важливо мати достатньо води, їжі та відповідне спорядження. Також рекомендується повідомляти близьким або рятувальникам про свої плани перед походом. Встановлення пандусів, відповідних ліфтів для полегшення пересування людей на візках, а також розміщення табличок зі шрифтом Брайля. Всі ці заходи у рамках програми першої леді України Олени Зеленської наразі впроваджують на теренах Білківської громади. Легкодоступними для громадян зробили заклади освіти та установи органів місцевого самоврядування. Більше про розвиток програми дивіться у наступному сюжеті. Визначили пріоритетні споруди або будівлі, які потрібно обладнати для людей з особливими потребами та розпочали роботу. У Білківській громаді активно впроваджують безбар'єрний простір. Безбар'єрний простір в нашій територіальній громаді, напевно, вирішується відповідно до тих розпорядчих документів, відповідно до прийнятих наших документів, які врегульовують питання і дозволяють нам влаштовувати безбар'єрний простір. Це, в першу чергу, план заходів на 2023-2024 роки з реалізації національної стратегії створення безбар'єрного простору в Україні на період 2030 року. Я від сільської ради є уповноваженою особою з реалізації цих заходів. Легкодоступними для громадян зробили заклади освіти та установи органів місцевого самоврядування. В першу чергу, це є виконані заходи для осіб з такими вадами, як опорно-рухового апарату. Це пандуси на вхідних узлах, проаналізовані доступність так само і вхідних дверей у наших об'єктах. Так само ми в реалізації цих заходів, цієї програми, і налаштовуємо наших всіх інших суб'єктів господарювання, щоб вони так само створювали всі умови для доступу своїх об'єктів. Також керівництво громади працює над узгодженням плану заходів і змін задля відсутності перепон у розвитку освіти, роботи, комфортного життя людей будь-якої статі та віку. У нас, в першу чергу, як я сказав, це є наша адміністративна установа, це
адмінбудівля Білківської сільської ради, так само адмінбудівлі старостинських округів. Ну і влаштовуємо пандуси на вхідних узлах інших об'єктів. Це школи, дитячі садочки, наші установи охорони здоров'я. Наразі місцева влада працює над тим, аби врахувати потреби осіб з обмеженими можливостями. Щоб вони так само мали доступ до наших об'єктів. В минулому році були у нас, відповідно до програми, облаштовані дві школи. Це в Білках. Ми облаштували вхідні вузли, облаштували пандусами і вхідними дверима. Якщо ми так зауважили, то наша будівля, крім того, іще обладнана табличками для осіб, які мають вади із зором. Це у нас підписані приміщення на першому поверсі, де є центр надання адміністративних послуг, де можуть звертатися особи з відповідними вадами. До 2030 року в Україні всі державні та соціальні установи повинні бути обладнані всім необхідним для комфортного перебування українців, що мають особливі потреби. Адже безбар'єрність – це право кожного. Закарпатський обласний центр зайнятості продовжує розгляд заяв від роботодавців на отримання компенсації витрат на оплату праці за працевлаштування внутрішньопереміщених осіб унаслідок проведення бойових дій під час воєнного стану в Україні. Про це інформує прес-служба центру зайнятості. Із 1 січня по 20 червня 88 роботодавців області отримали позитивне рішення щодо компенсації за працевлаштування 253 внутрішньопереміщених осіб. Додаткову інформацію щодо подання документів на отримання компенсації за працевлаштування внутрішньо переміщених осіб можна отримати у відділі активних програм зайнятості Закарпатського ОЦЗ або за номером телефону, який ви бачите на екрані. Небезпечні знахідки Другої світової війни знову нагадали про себе на Закарпатті. Цього разу їх знайшли в урочищі Драгобрат, що на Рахівщині. Місцевий житель, ідучи дорогою біля одного з готелів, натрапив на підозрілий предмет. Відповідальний чоловік відразу про це повідомив компетентні служби. Піротехніки ДСНС ідентифікували знахідку як мінометну міну калібром 82 мм. Під час додаткового обстеження території виявили ще додатково 25 аналогічних подарунків. Загалом 26 вибухонебезпечних предметів були знищені відповідно до встановлення порядку. Нагадуємо, якщо натрапили на підозрілий предмет, негайно повідомте про це служби 101 або 102. У одному з закладів міста Мукачева відбувся прем'єрний концерт чоловічого хору Мукачевської хорової школи. Під керівництвом заслуженого діяча мистецтв України Володимира Волонтера хористи виконували українські стрілецькі пісні, народні композиції та закарпатські твори. Традиційно захід ніс благодійну мету. Більше про атмосферу, що панувала на заході, дивіться в наступному сюжеті. Виконували українські народні, закарпатські та стрілецькі пісні, а також дали можливість зануритися всім присутнім в особливу атмосферу та насолодитися красою хорового співу. У місті над Латорицею відбувся прем'єрний концерт чоловічого хору Мукачівської хорової школи. Це вихованці Мукачівської хорової школи, випускники і ясно, що мені дуже приємно, що ми створили такий колектив. До речі, на кожен ювілей ми збиралися і співали по декілька творів у великій ювілейній концертній програмі. А вже після нашого 40-річчя ми неодноразово виступали в якихось загальних концертах Мукачівської хорової школи, а сьогодні виключно концерт чоловічого хору. І це цікаво, це заслуговує на увагу. І я думаю, що це буде приємно і цікаво сьогоднішньому слухачу. На глядачів чекала насичена програма у виконанні хористів з чималим досвідом. Готувалися ретельно та вже готові представити своїм слухачам композиції, що стали відомими далеко за межами нашої країни. Сьогодні буде, не побоюся цього слова, унікальна подія, тому що це буде такий перший концерт чоловічого хору. Складається із національно-патріотичних пісень, з народних пісень. Відповідно, деякі твори взагалі зазвучать в перший раз. Дуже чудово, що є така нагода і такий простір, в принципі, де такі події організовувати. Скажімо так, це певний такий вільний формат заходу, який відбуватиметься в нас у місті.
На захід запросили і бійців, що проходять реабілітацію у місцевому шпиталі. Захисники зізнаються, охочі відвідали культурний вечір та відпочили душею. За нашого капелана, ну я маю на увазі, він нас запрошує, да, частенько на такі відвідування в цих цілях. І ви самі розумієте, що з палати, коли виходиш, я маю на увазі, трошки міняєш якось атмосферу. Дуже люблю музику і відвідував вже і цей, тут уже був. Я, мабуть, повернусь ще обов'язково ще раз. Ми вдячні організаторам цієї сьогоднішньої події і можливістю бути тут. Вони ласкаво надали нам запрошення. Ми тут разом із пораненими військовими для того, щоб трошки відволіктися, вийти із чотирьох білих стін і лікарняних ліжок, щоб добре провести час, щоб наповнити свої вуха гарною хоровою музикою і цією атмосферою, в котрій ми можемо сьогодні перебувати. Захід ніс благодійну мету. Поціновувачі хорового співу та виконавці мали можливість зробити добру справу та долучитися до збору коштів на потреби наших захисників. На концерті вдалося зібрати понад 6 тисяч гривень. Поєднання культури із теперішнім часом є дуже невід'ємною частиною, тому що, як сказав дуже відомий історик, якщо в нас немає культури і якщо в нас немає попередньої історії, то нашого майбутнього не існує. Тому ми разом з нашим хором і нашим керівником Володимиром Іллічом підтримуємо українське мистецтво, виконуємо українські народні твори, які лунають із таких чудових голосів, які вчилися цьому все своє життя, можна сказати, з маличку. Такі культурні вечори «Просто небо» планують зробити доброю традицією. Тому мукачівці та гості міста матимуть можливість почути унікальний спів учасників хорової школи. Національний прапор кримських татар замайорів на Говерлі. Про це повідомили у телеграм Закарпатської ОВА. Як повідомляється, таку акцію до Дня кримсько-татарського прапора провели представники Закарпатської ОВА, Ясінянської громади, оперативних командувань Збройних сил України, дипломатичних місій Естонії та Ірландії. Наші захисники та кримські партизани роблять неймовірне, щоб українські і кримсько-татарські стяги знову і завжди майоріли на Роман-Коші, Аюдагу, Айпетрі, Карадагу та інших горах півострова. Бо Крим – це Україна, йдеться у дописі. Зазначається, що золота тамга, герб на блакитному полотнищі, символізує єдність, незламність і боротьбу корінного народу Криму за свої права та свободу. У Мукачівській греко-католицькій єпархії днями презентували герб нового мукачівського єпископа Теодора Мацапули. Як зазначають на сторінці Мукачівської греко-католицької єпархії у Фейсбук, герб владики Теодора виконав Андрій Гречило. Основою герба владики Теодора є пурпурова мантія, яка підшита горностаєвим хутром. У лівому нижньому куті щита розташована частина гербу згромадження, до якого належить владика Теодор. У правому нижньому куті розташовується золотий проквітлий хрест, який є символом дерева життя і спасіння, яке здобув для нас Христос своєю хресною смертю. Хрест оточений трьома восьмикутними зірками і розташований на блакитному тлі. Верхньою частиною щита є Бойківська дерев'яна церква на зеленому тлі. Останній елемент – це цитата, яка розташована під щитком. На золотій стрічці напис «Буди мені по глаголу твоєму». Нагадаємо, 8 травня 2024 року Папа Франциск призначив нового єпископа ординарія Мукачівської греко-католицької єпархії Теодора Мацапулу. Висвячення нового єпископа відбудеться 16 липня 2024 року в Ужгородському Хрестовоздвиженському кафедральному соборі. Наразі благодійники проводять у Хусті дитячий табір. У мистецькому просторі разом із найменшими жителями Хущини відтворюють театральні постановки та займаються творчістю. Більше про ідею табору та враження дітей розкажуть мої колеги. Цікаві майстер-класи, танці, творчі майстерні та ще чимало цікавих занять відвідують учасники дитячого табору у Хусті. У нас зараз відбувається табір «Йокемп». Це вперше такого формату у нас табір. Це денний табір. У нас діти з 9 по 18, вік дітей з 8 по 11, їх є у нас 16. От було цікаво те, що нам трошечки, мабуть, довіряють, тому що ми за годину закрили аплікаційну форму, всі були зайняті, навіть було більше, тому ми навіть трошки міняли. Табір – це чудова нагода зарядитися енергією, розвинути нові навички та отримати масу незабутніх вражень від літніх канікул, каже пані Тетяна. Ми організовуємо разом з нашою організацією, з організацією ВМСА.
Ну, насправді, як для мене, я займаюся театром з ними. І як я вважаю, театр – це взагалі прекрасний вид мистецтва для дітей, для будь-якого віку, для будь-яких дітей, бо ти можеш з ними робити все – від вигадання історії до танців, пісень. І саме основне – це емоційне, це ігри, бо всі театральні тренінги – це ігри. Табір організували з метою підтримати та порадувати молодь. Наразі його відвідують 16 дітей. З ними займаються керівники груп. Ми з дітьми займаємося різне. На даний момент у нас є 2 тренінги. Один із них у нас театральний. Ми з дітьми будемо робити ляльковий театр в коробці. В першу чергу, я думаю, що воно розвиває нашу фантазію. Діти відвідують творчий простір з радістю, адже тут навчаються працювати в команді та розвивають артистизм. Мені подобається взагалі все, немає такого, що щось не подобається, все дуже круто, мені, ну, я вже дуже чекаю, коли будуть всі ці концерти наші, коли ми будемо, а театр взагалі дуже подобається. Мені подобається, коли ми займаємося тут театром, нам розказують про всякі моменти в театрі. Розказують, як треба себе там поводити, що треба робити. Табір триватиме до 30 червня. Під час закриття відбудеться звітній концерт театру та творчий звіт. Що ж, таким побачили 26 червня, мої колеги. Дякуємо вам за увагу та за довіру і традиційно до зустрічі. На телеканалі М-студіо. Бережіть себе. Побачимось.